Триває акція протесту на трасі Київ-Чоп. Люди вже другу добу ходять по пішохідному переходу на посту поліції у селі Нижні Ворота. Рух ускладнений на автошляху, оскільки автівки пропускають частинами. Через це утворюються кілометрові затори. Водії вантажівок годинами стоять у заторах, проте трапляються й нахаби, які, нехтуючи чергою, пролітають на швидкості. На щастя, протестувальники встигли у прямому сенсі відскочити, аби не потрапити під колеса каміону. Порушник не зупинився. Навздогін йому вирушив екіпаж патрульної поліції. Водії вантажівок неоднозначно сприймають акцію протесту. З'ясувалося, не всі підтримують вияв незадоволення у такий спосіб. Стояв сюди, їдучи на Закарпаття, зараз назад стою. От і все. Що мені казати? От гроші нема, стоїмо просто, розумієте, все. Я попросив хлопців, говорю, пустіть мене, шість часів сюди виставив, говорю, пустіть мене хоч сьогодні назад, розумієте? У мене ж теж робота є, я чоловік підневольний. Мене теж не влаштовує. У мене мама 80 років, в неї пенсія 1720. Вчора я з нею розмовляв, вона вже напалила 160 кубов газу. До кінця місяця в неї не хватить, повірте. Да, правильно ви стоїте. Ну повірте, от дивіться, хто страждає в цій ситуації. Страждають хто? В основному водителі грузових автомобілів. Понятно, що проблема в державі. Яка основні требування оцих активістів? Мені просто цікаво. Що раді чого, скажіть? Пояснили свою позицію і протестувальники. Це боль людей. Це вже в такі обставини людей поклали, що людям вже нема виходу. Ви подивіться на ці ціни. Подивіться на ці ціни на дизпаливо, на бензин. Подивіться ціни на комунальні послуги. Вирубка лісов. Треба щось робити. Треба всім вставати і треба робити, тому що це не вихід. Далі буде ще хуже. Люди два дні чекали на реакцію влади щодо вимог учасників акції. Скільки будете тут стояти, ходити? Як розпланує вся Україна? В даному випадку я знаю, що вже Луцьк затормозили, перегородили Ровно, Київ, от Стрий тут недалеко, Харкова з боку підказує. Отак. Проте вже 21 листопада прес-служба патрульної поліції поширила інформацію, що акція протесту на посту у Нижніх Воротах закінчена і рух на автошляху Київ-Чоп відновлено.